Того часу фарисеї запитали, коли прийде Боже царство. Ісус відповів і сказав, Боже царство не прийде поміж нами і не скажу йому, ось тут або там. Адже Боже царство всередині нас. І сказав учням, настали дні, коли заважаєте побачити один з них людського сина, та не побачити. І скажу вам, ось тут, або ось там. Не виходьте і не біжіть слідом. Адже як блискавка, блиснувши, світить край до краю неба, так буде і людський син свого дня. Та стержень має багато постраждати і бути відкинути цим роком. Слово Господнє. А це постать дитинуся, яку йому Богові, слухаючи Євангелія про Боже царство. Це не є випадком. Бо ці Євангелії якраз на сьогодні дає церква. Правда про Боже царство найбільше пояснює особу Отця Тарану. Його не можна зрозуміти, не знаючи правди про Боже царство. Чим воно є? Це царство духове, царство духа. Боже царство є там, де царює Бог, де виконується його воля. А там, де виконується його воля, є Боже життя. А Боже життя є Боже спокій, Божа радість, Боже щастя. Ісус говорить, що це царство є поміж нами, тут, зараз. Так. Так думаючи Ісус, сказав на себе, він є Боже царство. Він досконало виконав волю Отця. Бо в ньому досконало сутняння, як людина. Тому він є життя, є щастя, є радість. І також це царство є в кожній людині зараз. Наскільки вона живе для Бога, наскільки виконує Божу волю, то в такій людині є Боже життя.
є Божий спокій, Божа радість, Боже щастя. Наскільки вона виконує Божу волю. Ця радість, цей спокій, це антиксипація.